Торгувати з окупантами має бути токсично. Нардепи готують одразу кілька законопроєктів про новий порядок запровадження санкцій. Головний принцип – швидкість і точність. Має бути єдиний центр аналізу та ухвалення рішень, щоб швидко виявляти бажаючих нажитися на окупації. Деталі далі в сюжеті. За 6 років війни Україна так і не запровадила жорстких санкцій проти агресора. А окремі компанії, що залишились працювати в окупованому Криму, досі вільно експортують продукцію за кордон, кажуть фахівці. Йдеться, зокрема, про хімічні компанії олігарха Дмитра Фірташа. Сода з його кримського заводу експортується за сертифікатом, виданим українським урядом в 2015 році. Олігарх користується умовами так званої вільної економічної зони Крим, яку запровадили ще в 2014 році. Верховна Рада готується його скасувати, але вся санкційна політика України зараз є безсистемною, кажуть у представництві президента в Криму. На жаль, системній політиці, як полісі держави щодо санкційного регулювання, в першу чергу не сприяє на сьогодні недосконале санкційне законодавство. Так, ми всі розуміємо, воно було реактивно прийнято в 2014 році як реакція на дії країни-агресора, але за ці роки, очевидно, воно потребує суттєвого доопрацювання і змін. Українські санкції мають стати зброєю проти Росії, впевнений нардеп фракції «Батьківщина» Валентин Наливайченко. Минулого тижня він зареєстрував законопроект про національні та міжнародні санкції. Зараз всі обмеження запроваджує Рада нацбезпеки. Наливайченко ж пропонує передати важелі збору та аналізу інформації Міністерству фінансів за прикладом Сполучених Штатів. Ми даємо чіткі дефініції, визначення, що таке національні санкції, що таке міжнародні, що таке юридичні особи, що таке секторальні санкції, що таке індивідуальні. Тобто ми йдемо чітким шляхом того, щоб більше не було шпари в нашому законодавстві для країни-агресора, для в тому числі, окрім окупації, ще і заробляння грошей. Потрібен аудит всього національного санкційного законодавства, щоб виявити прогалини. І почати треба з ліквідації вільної економічної зони Крим, впевнений спеціальний представник МЗС Олексій Макеєв. На його думку, нове законодавство повинно прибрати довгий ланцюжок підготовки санкцій. Це дозволить швидше карати порушників. Не може такого бути, щоб 3 місяці готувалися на пропозицію одного з органів влади рішення Кабміну. Кабмін готував погодження, постанова надсилалась на РНБО. РНБО шукало можливості зустрічі наступного разу, чекати на підпис президента, а потім, як у випадку секторальних санкцій, ще протягом 2 днів зібрати Верховну Раду, щоб вона проголосувала. Цей алгоритм дуже затягнутий. Санкціями має опікуватись окремий аналітичний центр, переконана нардеп від «Слуги народу» Єлизавета Ясько. Проєктом планується об'єднати представників МЗС, санкційної політики, спецпредставника Мінфіна, Мінекономіки, Держфінмоніторингу, Офісу президента та спецслужб у спільну команду при Раді нацбезпеки. Ці люди мають складати таку, аналітичну основоположну команду, яка буде робочим органом в Раді національної безпеки, буде називатись цей орган Координаційна рада з питань санкцій, або Бюро з питань санкцій, або назва може бути інша. І вони будуть саме таким кор-тім, яка буде займатися і робити санкційну політику. Україна має жорстко карати всіх, хто хоче нажитися на окупованих територіях. Тоді і західні партнери посилюватимуть санкції. Впевнений економічний експерт Юрій Смелянський. Україна може припинити співпрацю з усіма портами, які торгують з Кримом, і відслідковувати всі спроби західних компаній заробити в окупації. Це дозволить зробити Крим і Росію токсичними для будь-яких інвестицій. Економічних відносин з РФ – це також від санкцій, які на догоду окремим вигодонабувачам влада боїться вводити.
розрив наукових, культурних, інших відносин. Це також види санкцій, які дають свій результат в якомусь промежутку часу.